Переправу через Керченську протоку заблоковано. Останній працездатний залізничний паром «Конрод Рейдер» вигорів ущент, ба більше заблокував своїми рештками один із двох причалів російського порту «Кавказ», що на мисі Чушка у Краснодарському краї. Про це свідчать, зокрема, супутникові знімки, опубліковані проєктом журналістських розслідувань схеми. Пошкоджень зазнала й інфраструктура порту «Кавказ», а можливо дісталося й кільком судам, які в момент ракетного удару по Конро перебували поряд. Ба більше, поки згарище залізничного парома не приберуть, росіяни можуть користуватися лише одним причалом порту «Кавказ». Це ще один бонус, розповів речник Військово-морських сил Дмитро Плетенчук в коментарі «Радіо Свобода». Цей паром, як я і раніше неодноразово заявляв в етерах, є одним з важливих ланцюгів російської військової логістики для забезпечення окупаційних сил, в першу чергу паливно-мастильними матеріалами, але окрім того він перевозив, звісно, і озброєння. Тому це цілком легітимна ціль. Не лише легітимна ціль, а й важлива складова саме військової логістики російських окупаційних сил у Криму. 3/4 вантажних перевезень припадають саме на поромний шлях Крим-Кавказ, каже Плетенчук. А враховуючи, що уражений у липні залізничний паром «Слов'янин» очікує на ремонт в Азовському морі, а ще один пошкоджений паром лагодять, то росіяни мають черговий логістичний клопіт. Навантаження вони зараз вже тривалий час на нього бояться давати, тому що є такі побоювання обґрунтовані, що він може не витримати. Тому цистерни, наприклад, і важке озброєння, вони залізницею через цей міст не перекидають. Дійсно, залізнична станція Керч-Південна, яка мала б приймати і колись приймала цілі ешелони з військовою технікою та пальним з Керченського мосту, тепер стоїть порожня. Хоча збудована у чистім полі, вона розпочала роботу лише у червні 2021 року. Натомість ще донедавна окупанти жваво користувалися старою залізничною гілкою, яка, власне, і тягнеться від Керченської поромної переправи. Упродовж серпня наші джерела в окупованій Керчі повідомляли про постійний рух залізничних ешелонів серед ночі. Пошкоджений у липні «Слов'янин» цього робити уже не міг. Тож, ймовірно, саме «Конрод Рейдер» доставляв до Кримського берега російське залізяча. А далі воно прямувало на підсилення окупаційного угрупування в Криму та на півдні України. Ребят, порт Кавказ опять взорвали. Все горит. Козли, паром підбили. Росіяни бідкалися, що паром «Конрод Рейдер» було знищено українською крилатою ракетою «Нептун». Мовляв, одну перехопили, а друга таки поцілила по судну з цистернами пального. Тепер офіційно операцію здійснили українські військово-морські сили, які, власне, й оперують «Нептунами». Як на те, минулими вихідними українську крилату ракету нового покоління засвітив і президент Володимир Зеленський. Хоча у силах оборони офіційно не озвучували, чим саме уразили російський паром. Тим часом росіяни та окупаційна влада Криму звітують про 17 постраждалих у порту Кавказ, а 4 нібито доставили до шпиталю у Керчі. Поки Керченська паромна переправа не працює, окупаційне кримське МВС спрямовує усі вантажівки через окуповані території півдня України, Херсонщини, Запоріжжя та Донеччини. Несподіваний дипломатичний поворот чи спроба відбілити репутацію. Перший в історії двосторонніх відносин візит до Києва прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді здійснив потягом Укрзалізниці. Найперший пункт призначення – меморіал наймолодших жертв війни. Прем'єр Моді вшанував українських дітей, убитих російськими окупантами. Залишена індійським лідером лялька перегукується з трагічними подіями 8 липня. Тоді Нарендра Моді був у Москві з дводенним візитом, обіймав воєнного злочинця Владимира Путіна та обговорював із ним стратегічну співпрацю. У цей час російські нелюди завдали прицільного ракетного удару по дитячій лікарні Охмаддит.
2 загиблих, десятки поранених. Сотні людей голими руками розбирали завали найбільшої дитячої лікарні Європи. Вочевидь, дізнавшись про це за гарячими слідами, Нарендра Моді скоротив візит до Росії. Сьогодні, коли я мав змогу вшанувати загиблих дітей, коли я відвідав меморіал у пам'ять про них, моє серце сповнилося емоцій. Я відчув глибоку скорботу. Жертва правди – це загибель безневинних дітей. Це дуже боляче. Для всього цивілізованого світу, для кожного, хто поділяє цінності людяності, це неприпустимо. Серед головних тем у Києві – залучення Індії до підписання комюніке саміту миру, ініційованого Україною. У спільному документі звинувачують Росію у масштабних людських стражданнях і руйнуваннях та закликають поважати неподільність України. Також задеклароване спільне бачення щодо ядерної і продовольчої безпеки, повернення військовополонених і вивезених Росією дітей. Ми дуже очікуємо, що Індія зможе доєднатися до спільного комюніке інавгураційного саміту, і про це я буду говорити з прем'єр-міністром. Вчора, до речі, відбулася перша, а після саміту миру, перша енергетична зустріч в онлайн-форматі. Ми дуже зацікавлені, щоб всі країни світу доєдналися до рішення всіх криз, які принесла ця війна. Індійський лідер заявив, що прибув із миром, згадав, що є носієм цінностей Будди та ненасильницького спротиву Махатми Ганді. Повага до суверенітету та територіальної цілісності є для нас найвищим пріоритетом. Коли 2 роки тому я зустрічався з Владимиром Путіним, то сказав, що зараз не ера війни. І минулого місяця, коли я був у Росії, дуже чітко сказав йому, що на полі бою рішення не буде. Єдиний спосіб – діалог. За підсумками зустрічі лідери підготували спільну заяву щодо розбудови стратегічного партнерства між Україною та Індією, взаємної торгівлі та продовження військово-технічної співпраці. До всього підписали одразу 4 угоди, які стосуються медицини, агросектору, культурної та гуманітарної взаємодії. Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони Heavy Shot від українського виробника Гурзуф Дефенс, на які чекають оператори 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челібіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а Heavy Shot, за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні вітання, вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти. В залежності від комплектації такі дрони несуть до 8 мін, а це до 40 кілограмів навантаження, долаючи до 20 кілометрів. При цьому Heavy Shot оснащений якісною 2К-камерою та 30-кратним зумом. Стійкий до РЕП та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку Моно за QR-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами PayPal і картки Моно. Мета амбітна – 2 мільйони 830 тисяч гривень, але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челібіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.